Відкриття нових стадіонів та зон відпочинку, концерти і спортивні заходи, битви діджеїв, світлові шоу, а ще виступ зірки української естради та фейерверк. Влада готує для кам'янчан феєричне святкування Дня міста. У вересні відзначатимуть 271-ю річницю Кам'янського. Більше у сюжеті. До Дня міста для кам'янчан приготували багато презентів та сюрпризів. Зокрема, відкриють реконструйований парк на Лівобережжі та два нових мультифункціональних стадіони на проспекті Перемоги і Черемушках та зону відпочинку на соцмісті. Відремонтували до свята і медзаклади. Це відкриття після ремонту відділення в педіатричному корпусі 9-ї міської лікарні, відкриття після капітального ремонту поліклінічного відділення дитячого в ЦПМСД номер 3 та відкриття построєної вперше в Романково амбулаторії сімейної медицини. А на вулиці Грушевського просто посеред двору вже відкрили сучасне мініфутбольне поле. На ньому одразу зіграли аматорські збірні команди з навколишніх дворів. Є на спортмайданчику також професійні тенісні столи і тренажери. За останні роки ми побудували спортивні комплекси на лівому березі, це «Надія» спорткомплекс, в Карнаухівській, декілька от таких от малих стадіонів. На даний час ми будуємо сучасний спорткомплекс біля 18-ї школи поряд з цим майданчиком. На проспекті Перемоги на 10-му мікрорайоні лівого берега, на проспекту Конституції будуємо льодову арену. Це великий поштовх для розвитку в цілому дворового футболу, тому що наші діти, вони всі виходять із дворів. І така можливість і проведення такого турніру може і через якийсь час появляться наші зірки кам'янського футболу. Юні футболісти оцінили подарунок. Кажуть, на такому покритті грати – одне задоволення. Дуже класне таке, аж м'ягеньке, удобне. Воно краще, ніж старе, просто, ну, хоча б газон є. А старе у нас була просто пилюка і ворота, а тут вже можна аж собирать вот такие турниры и играть вместе. Мне нравится покрытие и очень даже хорошие ворота. Тут нету кочек, и мяч не постоянно не прыгает, и все хорошо очень. Окрім відкриття стадіонів та парків, до дня народження Кам'янського готують також ретро-круїз на велосипедах, гастротурнір і парк живих фігур. Розважатиме містян та гостей міста й Діма Монатік. Концерт співака буде 17 вересня о 20-й на Майдані Петра Калнишевського. Кам'янчани відзначатимуть День міста 3 дні – з 17 по 19 вересня. А фіналом святкувань стануть салют та дискотека. Анастасія Васильєва, Ірада Акімова, Роман Харченко, Максим Олещенко. Open News. Телеканал відкритий.